Давай, каже, Дебальцевський напрямок, як зараз? Тримаються хлопці молодці? Що вам треба? Яка там ситуація? Яка там ситуація? Бо дуже багато різних інформаційних викидів з приводу Дебальцевського напрямку. Ну. Котла там теж, я так поняла, нема, да? Прошу? Котла там, я поняла, теж нема. Так, да, котла нема. Поки що на сьогодні нього немає. Поки що не навчається. Два напрямки, де можна замкнути нам скотелі, поки що утримуються непогано. Так, про вас там вже легенди ходять. Чуєш? Про вас там вже легенди ходять, що ви чудите. Як настрій бойовий? Шкода, що якраз я йшла, я цілу дорогу йшла і там вбухало в слухавку. Шкода, що зараз журналістам тут нічого не бухає. Тут дуже менше бухає, ми розділяємо. Все, давай, тобі привіт. Хлопцям привіт. Давай. До зв'язку.